Вітаю всіх на конституційній кухні. З вами я, Геннадій Друзенко. Як завжди, будемо говорити просто про головне. Сьогодні у мене в студії дуже поважний гість. І поважний не тому, що він був народним депутатом України 8-го скликання, бо у нас в країні багато депутатів, а тому, що ця людина має правильний стратегічний погляд. Саме, напевно, в основі цього лежить дуже така ґрунтовна, добра наукова освіта, бо Віктор Вовк, гость моєї студії, він кандидат фізико-математичних наук, але й випускник одного з провідних факультетів тоді ще Радянського Союзу, це фізико-математичний факультет Московського державного університету. Ще кафедри Льва-Ландау. Так, кафедри Льва-Ландау, яка займалась квантовою фізикою. Дуже люблю людей, знаєте, у яких правильна є культура мислення. Але що мене спонукало вас так активно кликати до себе в гості в студію, те, що свого часу виступили з ініціаторами, співзасновником Української асоціації Римського клубу. Разом з, на жаль, покійним, але блискучим українцем Богданом Гаврилишиним. Видатна людина. Да, і це говорить, що ви маєте такий, знаєте, зараз є, мені здається, проблема, ми бачимо все дуже близько. Воно мерехтить перед очима і не складається в загальну картинку. От такий стратегічний погляд на світ. Але перед тим Римський клуб звучить дуже гарно навіть на звук, але далеко не всі знають, що то є. Давайте почнемо з такого. Що це за що таке Римський клуб і навіщо в Україні потрібна його асоціація? Ну, я дякую дуже вам за запрошення. Радий нашій сьогоднішній розмові. Я знаю, що ви намагаєтеся, щоб ваші розмови були такими глибокими, проникливими, ґрунтовними. Ну, тому я на це... Саме тому ви тут. Так, тому я на це теж якраз і розраховую. Щодо Римського клубу, то Римський клуб вже це така міжнародна формально громадська структура, до лав якої входить чимало колишніх політиків, навіть рівня провідних державних діячів, керівників урядів, промисловці, підприємці, науковці, інтелектуали. Тобто це таке широке поєднання людей, які вже понад 50 років переймаються проблематикою світового розвитку в широкому контексті. Як загальнолюдської цивілізації, так і розвитку окремих її частин, в тому числі і національних країн через так звані національні асоціації Римського клубу. Саме тому ми з паном Богданом Гаврилишиним в свій час створювали таку асоціацію. Специфікою Римського клубу є його певна така світоглядна методологічна основа. Я би це сказав такий холістичний погляд на світ. Прошу, ви, звичайно, науковець хороший каже, а давайте розшифруємо слово «холістичний». Холістичний – це значить таке комплексне бачення розвитку в поєднанні його самих різних аспектів – економічних, соціальних, екологічних, технологічних, компрехенсив, демографічних, морально-етичних, культурних і так далі. Тобто це визнання складності світу. Абсолютно вірно. Це визнання складності світу і те, що різні аспекти світу, вони так чи інакше вносять свій внесок в таке складне і комплексне явище, як розвиток. Я вас на хвильку перерву, у мене з'явилася асоціація. Тобто Римський клуб – це повна альтернатива Офісу простих рішень. Офісу простих рішень, однозначно. Це повна альтернатива, взагалі, ментальності. Світоглядна, так. Світоглядна і методологічна ментальності простих рішень, до яких, на жаль, дуже часто, які спокусливо вдаватися до них, безумовно. Тому, розумієте, я думаю, що було б нам доцільно навіть от подивитися саме крізь таку призму світоглядно-методологічну на те, що відбулося у нас протягом останніх десятиліть, останніх 30 років. Саме для цього я і запросив. Зараз дуже слушний час, тобто ми ще в парадигмі, знаєте, це в церковній традиції, там, після свята, да? Тобто ми в цьому ще циклі рефлексій на 30-річчя незалежності. І останньою краплею, коли мене дуже закартіло вас запросити, був ваш, власне кажучи, допис в Фейсбуці, коли ви
ну, я б сказав, інтелектуально сміливо написали про сумні підсумки 30-річчя української незалежності, хоча були безпосередньо дотичні до тої нацдемівської, я б сказав, хвилі, яка... Я не знімаю з себе відповідальності. Ну, це для українців не властиво. Ви неправильно мали бути винуваті москалі, масони і інші міжнародні, інші наші вороги. Давайте дійсно, от це складна матриця, яку пропонує Римський клуб. От я пам'ятаю, наскільки мене вразила ця ювілейна доповідь «Камон», де вони дійсно говорять про складність світу, про необхідність враховувати інші фактори, про небезпеку замикати чи там тільки на економічному зростанні, чи там на ОП душ населення. І давайте спробуємо оцінити, ну, Союз розвалився. Як на мене, він просто, ну, дійшов до якоїсь крапки, коли далі не міг, як помер. Оце якраз дуже важливо. Чому він помер? Не просто констатувати, що він розвалився і що він помер, а більш глибоко подивитися, в чому причина. Чому? Тому що, насправді ж, Радянський Союз був розвиненим індустріальним науковим, індустріальним суспільством, яке протягом десятиліть конкурувало за світове лідерство і світове домінування. Більш того, Радянський Союз насправді заради цього світової конкуренції ідеологічної, він реалізував цілу низку модернізаційних таких викликів. Відбулася обширна масова індустріалізація, електрифікація. Була досягнений досить високий рівень науково-технічного розвитку і так далі. Тобто, але що таке був Радянський Союз? Радянський Союз – це було централізоване, планове тоталітарне індустріальне суспільство, яке конкурувало з децентралізованим, ринково демократичним індустріальним суспільством, наприклад, як в Сполучених Штатах Америки чи країнах Заходу. І протягом певного часу це були два альтернативних різновиди досить розвинених індустріальних суспільств, які, в принципі, досить жорстко конкурували на світовій арені. Абсолютно погоджусь. Я зараз читаю чудову книжку Джоні Дата, якщо я не помиляюсь, «Після війни», «Post-war». Він наводить цитати, скажімо, 60-х років, коли совєти запустили супутник перший в космос, то прем'єр Британії писав: все, ми програли совєтам, ми просто цей суспільний лад нас випередить. І цей ж настрій, дійсно, тоді шальки терезів коливались. Ретроспективно, коли ми бачимо, легко говорити, що радянський лад був приречений. Але, ну, прорив в космос, абсолютно конкурентне озброєння, скажімо, масова мобілізація населення давали результати. Ну, водночас є певна внутрішня логіка цивілізаційного розвитку. І ця внутрішня логіка вела до розвитку індустріальних суспільств в бік постіндустріалізації, в бік інформаційного суспільства, в бік того, що зараз модно називати там економіка знань і так далі. І саме в цей момент, коли відбувся оцей поворот, фактично Радянський Союз почав катастрофічно програвати в конкуренції. Чому виникає і питання? Тому що на перший план вийшли вимоги, в першу чергу, системної інноваційності і креативності. А вони без свободи неможливі. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І як виявилося, змагання за інноваційний розвиток, індустріальне суспільство, базоване на вільному індивіді, на вільній людині, виграє у індустріального суспільства, базованого на людині-гвинтику, на людині, яка, так би мовити, виконує певну функцію в жорсткій, пірамідальній, централізованій, мовити, системі. Тут я з вами погоджуюсь. Тобто, скажімо, радянські керманичі прогавили зміну епох. Прогавили зміну. Бо коли конвеєр, так, тобі треба так, людина гвинтити, що у Форда, що у... Конвеєр – це одне, а коли ти маєш писати комп'ютерну програму, це і створювати інноваційну продукцію. То я вам скажу так, як колишній науковець, що вся, хоча перший в Європі комп'ютер був створений в Україні. Академік Глушковим. Академіком Глушковим в інституті кібернетики.
але реального розвитку кубернетика в Радянському Союзі так і не отримала. І вся наша лінійка великих цих машин комп'ютерних, ASU вони називали, вони це були фактично в результаті шпіонажу технічного, це була, по суті, вкрадення IBM-івські 60-70-ті роки. Тобто власної, на жаль, комп'ютерної індустрії сучасної Радянський Союз так і не спромігся створити. Хоча зараз у нас доволі сильна школа комп'ютерників. Так, тому що зовсім інші створили. Тобто була якась база, а потім відкрили двері і вікна. От Союз розвалився. Я з вами згоден з цією базовою ідеєю, бо керманичі прогавили зміну епох. Да? Тобто цей дух свободи треба було впускати в країну. Це була єдина можливість якось прогресувати і конкурувати далі. Абсолютно вірно. Тому Радянський Союз і виявився приреченим от всій своїй холодній війні і цьому змаганні за світове лідерство. В нових умовах, в довгостроковій перспективі він був приречений. І це почало усвідомлювати радянське керівництво десь на початку 80-х років в результаті так званого застоя Брежнівського і так далі. Звідси з'явився Горбачов, звідси з'явилася перебудова, певне послаблення системи. Але послаблення системи призвело до того, що на поверхню і на передній план почали виходити інші засадничі проблеми СРСР. Морально-етичні проблеми, національні проблеми, демографічні проблеми і так далі. Ну, наприклад, виявилося і в масовій свідомості в результаті так мовити, того послаблення, яке Горбачов запроваджував з метою такої певної трансформації комуністичного режиму, в масовій свідомості зафіксувався факт ізначальної злочинності режиму, який будувався на терорі, на голодоморах, на політичних переслідуваннях і так далі, з одного боку. Тому відбулася, скажімо так, морально-етична делегітимізація. Причому масова делегітимізація цього комуністичного режиму. По-друге, стало зрозуміло, що СРСР є колоніальною державою, що продовжує насправді імперську Росію, яка була тюрмою народів. І виявилося, і відбувся вибух національної свідомості в результаті, так мовити, тих політичних Національну політику програв СРСР. Національна політика СРСР програв. Вибух національної свідомості, початок боротьби за державну незалежність народів і так далі. Навіть в такій сфері, як екологічна, Чорнобильська катастрофа, яка відбулася при Горбачові, показала взагалі те, що в Радянському Союзі він не здатний захистити населення від техногенних катастроф, від екзистенційних загроз. По суті, це була на значній території України, це сприймалося як екзистенційна загроза самому існуванню людини. Особливо тоді, людини. Це був величезний психологічний такий шок і так далі. Тобто по цілій низці напрямків виявилося, що Радянський Союз – це як, знаєте, велетень на глиняних ногах. І тому оці новітні вітри, вони призвели до того, що цей велетень впав. І розбився, як той глинятий. І розвалився. І значною мірою це створило дуже сприятливі умови для нашого отримання незалежності. Головне питання. Ми взяли незалежність без крові. Тоді навіть не було символічне, як в Литві, в Вільнюському телецентрі, де все ж таки стріляли і люди загинули. І здавалося, з такими ресурсами, з таким науковим потенціалом, з таким, власне кажучи, чудовим геостратегічним положенням, Україна, на жаль, не злетіла. Як пам'ятаю ті листівки, які мені, юному тоді, студент доводили, що от нам скинути все зайве, і Україна стане одною з провідних держав світу. Що трапилось тут? Так, на жаль, я маю констатувати той факт, що нам не вдалося адаптуватися і вписатися в ті світові тренди, про які ми з вами говорили. І
нам не вдалося оперативно сформувати конкурентоздатну українську націю. За ці 30 років, які минули з часу проголошення відновлення, я б сказав, відновлення незалежності України, світ рванув вперед. Україна значною мірою залишилася на узбіччі. Більше того, я би сказав, що жодна влада за ці 30 років не мала адекватного стратегічного мислення і не внесла належного внеску в формулювання саме такої сучасної конкурентноздатної нації. Більше того, при кожній владі ми дедалі більше скочувалися на цивілізаційне узбіччя, відставали від сучасних викликів і від темпів розвитку. От я наведу тільки одну цифру, яку мало хто, на жаль, усвідомлює. Це щодо частки економіки України, світової, яке місце ми займаємо в світовій економіці. Ми й досі не відновили свій обсяг валового внутрішнього продукту, який мали в 91-му році. За цей час світ зріс майже за поточним курсом долара в 3,7 рази, за так званими паритетами купівельної спроможності 4,4 рази. Тобто абсолютно коректно стверджувати, що світ зріс приблизно виріс. Приблизно в 4 рази, а це означає, що наша частка в світовій економіці пала не менше, ніж в 4 рази. І це не є жодною тут політико-ідеологічною якоюсь маніпуляцією, це є просто економетричним фактом. І від цього факту нам необхідно відштовхуватися. Тобто ми подешевшили чи здулись радше в 4 рази? Так, на жаль, ми здулися, ми як народ, ми як країна. Ми фактично здулися в 4 рази. І чому це відбулося? Треба ж чесно подивитися на свою власну історію, тому що хто не знає своєї історії, той, як відомо, не заслуговує на майбутнє. На майбутнє. Це відбулося тому, що ми не довели справу до кінця. Яку? Проголосивши незалежність, на жаль, ми далі дозволили комуністичній номенклатурі, червоним директорам, певним залишкам кедебійської мережі, частині злочинного світу, фактично привласнити державу і увести її на маргінес цивілізаційного розвитку. А ви ж чудово пам'ятаєте, ви були членом руху, учасником з'їздів руху, тобто тоді рух представляв оцю нацдемівську, національно-демократичну опозицію, і явно був набагато більш пасіонарним, ніж комуністи, які захищались. Але в Раді ніколи рух не мав більшості. Чи був шанс? Шанс. Я вам скажу критичний момент, коли ми насправді втратили і прогавили поворотний момент. Угу. Поворотний момент, який наші сусіди, до речі, не пропустили. Це грудень 91-го, лютий 92-го. Тобто одразу після референдуму? Одразу після референдуму. Було два шляхи конструктивних, по яким ми могли тоді піти. Один – це той, по якому пішли прибалти і поляки, які так само мали на момент проголошення, прибалти на момент проголошення незалежності, поляки на момент краху СРСР, владу, яка була обрана ще в умовах комуністичного режиму. Але вони зразу після того, після проголошення відповідної незалежності, чи там краху, пішли на нові вибори. Це правда, так. Да. І Прибалтика привела навесні 92-го року нові вибори і привела нову хвилю абсолютно людей до влади. В Польщі навесні 92-го року були проведені нові вибори. І прийшли абсолютно, так мовити, нові люди, які повели свої країни шляхом достатньо таких швидких трансформацій. Але ж українці в день референдуму обрали Кравчука. Так, була інша альтернатива, теж достатньо конструктивна, між іншим. Це йти у владу до Кравчука, коли Кравчук прийшов на з'їзд руху, і це був лютий 92-го року, пропонуючи формувати разом владу, заповнювати адміністрацію президента, уряд. Це фактично китайський шлях. Це, да. Китай, це шлях не інтегрування. Східноєвропейський, але це теж допустимий конструктивний шлях, по якому і рухався Китай, на чолі з Ден Сяопіном і так далі. Це еволюційної такої трансформації, коли кооптація контреліти.
Каптація контреліти і відповідний нерозвиток. На жаль, тодішнє керівництво Народної Ради в Верховній Раді, нове керівництво руху на чолі з В'ячеславом Чорноволом, і тут я вважаю, що його постать дуже міфологізовано, в не зовсім в адекватний спосіб з нього створена легенда, тому що він якраз очолив оту частину, переважну більшість і рухівців, і Народної Ради, які фактично зайняли позицію ні миру, ні війни, а армію розпустити. Це значною мірою це і соціалістам УНР було властиво і так далі. Тобто рух не пішов у владу і не пішов на нові перевибори, а зайняв так звану конструктивну опозицію. І все рівно були дострокові вибори, тільки вже в 94-му році. Але це інший був зовсім контекст. Був зовсім інший контекст, і контекст, в якому ми пішли на вибори, а вся номенклатура, червоні директори і так далі запустили гасло «Спасіба руху, зараз руху». Рух, який не був при владі, отримав всю відповідальність за те, що відбулося, за той початок вже розбудови олігархічного режиму, за фактичне становлення такого, я би сказав, режиму тотального мародерства і розграбування економічної бази, економічної спадщини, яку ми успадкували від часів індустріального суспільства СРСР. То був, так мовити, переломний момент, на моє глибоке переконання, коли була допущена стратегічна помилка відсторонення від влади. А треба розуміти, що за розвиток завжди відповідає влада. Ну да, це однозначно. А дивіться, з іншого боку, нам, на відміну від багатьох наших сусідів, вдалося закласти, бодай, оцю мінімум мініморіс демократії, тобто все ж таки оцю змінність влади. Тобто жоден президент не стали великими реформаторами. Ну, можна вважати там часи Кучми велику приватизацію, але назвати її вдалою дуже важко, бо вона створила монополії замість конкурентного середовища. Але в той же час у нас завжди залишається шанс, і весь час нові президенти, а вони у нас по факту головні, незалежно від Конституції, приходять з гаслом «Ми все змінимо радикально». І знову раз у раз перетворюються на послідовників своїх попередників. На жаль, у нас кожна влада знаходиться фактично на розтяжці між двома центрами впливу, які знаходяться поза демократичним, так мовити, контролем, процесом і поза демократичним контролем. Це з одного боку національна доморощена вітчизняна олігархія зі своїм приватним егоїстичним інтересом. З іншого боку, це певні міжнародні структури, які намагаються запровадити в Україні режим зовнішнього управління на базі досить шкідливої, на моє глибоке переконання, неоліберально-глобалістичної такої парадигми. І тому уряди, які здійснюють виконавчу владу, вони не є настільки підконтрольними народу через демократичний процес, скільки з одного боку олігархії, з іншого боку цим центром зовнішнього управління, які намагаються вписати Україну і українську економіку в світову, але зовсім не в національних інтересах. Як ресурсну базу. А ресурсну базу. Agrarian superstate, сказав один. Як ресурсну, сировинну таку людську, якби базу, придаток до транснаціональної цієї глобалістичної, неоліберальної економіки. Більше того, я скажу, що ця розтяжка, вона досить відносна. Насправді, в таких слабких країнах, як Україна, на відміну від, наприклад, Японії чи Південній Кореї, де національна олігархія виступила локомотивом. Але вона насамперед національна. Національна сама олігархія виступила локомотивом такого новітнього реіндустріалізації, новітнього прогресу. І так далі. В Кореї просто індустріалізація. В Україні вітчизняна олігархія, вона значною мірою виконує компрадорські функції.
Вона виконує функції фактично агентів зовнішнього управління в обмін на свою легітимізацію в так званому цивілізованому світі, в обмін на дозвіл на виведення капіталів з України, в обмін на дозвіл зберігання цих капіталів за кордоном. Тобто, фактично, ця наша доморощена олігархія, вона зраджує національні інтереси своєї країни на догоду, умовно кажучи, сильним світу всього. І тому треба розуміти, що що ця олігархія, є наша олігархія, фактично компрадорська, вона є і першочерговою політичною перешкодою для формування суверенної політичної волі українців для власного стратегічного прориву. Але ж тут виходить замкнуте коло. Тобто Україна достатньо велика країна, щоб демократія працювала через телевізор. Зараз трохи створює конкуренцію інтернет. Телевізор – забавка не з дешевих, наскільки я знаю, немає жодного прибуткового телевізійного бізнесу. Відповідно, у нас всі провідні канали сконцентровані в руках дещиці людей, які і роблять політики. Слава Богу, це якесь конкурентне середовище, але це ж радше олігополія, де конкуренція дуже обмежена. Тобто, отак вискочити з якомусь чистій демократичному процесі, мало реально. Якщо мером можна стати, обійшовши там невеликому містечку всі двори, то президентом, ми бачимо, що телевізор робить відомим, а без впізнаваності далі нема про що говорити. Ви ж, напевно, над цим багато думали, як розірвати це порочне коло? Це дуже непросте питання, яке ви мені задаєте, хоча, безумовно, як... Тобто діагноз, як на мене, дуже... Я з 90% погоджуся, може і більше. Але питання, як лікувати цю хворобу? Так, але вона піддається лікуванню. Треба просто розуміти, що таке сучасне суспільство, які методи, які інструментарії політичної боротьби є ефективними в сучасному суспільстві. Це окрема і дуже велика розмова про те, про наш перехід до постфактично модерного суспільства, до постмодерного мислення, до дефіциту раціональності і логіки в масовій свідомості, до ролі наративів, так би мовити, і інших постмодерних речей. Я думаю, що давайте відкладемо це на інше. Тоді я дуже спрощую питання. Що мене найбільше цікавить? З вашого досвіду 30 років активно в українській політиці і в громадянському суспільстві в різних ролях, все ж таки надія полягає на владу, що прийде реформатор, не важить, як він зайде у владу, а потім все ж таки в нього державні інтереси. Чи бажання увійти в історію буде превалювати над кооперацією з олігархами, скажімо. Чи все ж таки український бізнес усвідомить, що чим більш капіталізована країна, тим багатші вони при тих самих активах. І почне вирулювати чи підштовхувати нашу політичну еліту чи квазі-еліту в бік все ж таки, скажімо, цивілізованих правил гри і таких з ставкою на національний інтерес, а не оці посередницькі функції. В кінцевому рахунку треба розуміти, як я вже зазначав, що за розвиток, за концепцію розвитку, за стратегію розвитку, за формування умов для інновацій, для інноваційного розвитку несе відповідальність влада. Тому в будь-якому разі ми маємо боротися за адекватну владу в Україні, яка створить умови для того, щоб Україна могла зайняти гідне місце і здійснити те, що нам потрібно. Це такий стратегічний економічний прорив. Питання в тому, як сформувати цю владу, якими механізмами, так мовити, привести правильних людей до влади, яку роль має відіграти в формуванні цієї влади бізнес. Це питання відкриті, тому що це має стати результатом, розумієте, спільних зусиль як бізнеса великого, так і масового середнього класу в першу чергу. Тому що в кінцевому рахунку, що має зробити влада? Вона повинна зробити одну річ –
Це вивільнити інноваційний і креативний потенціал, який є в українцях. Українці, які емігрували за кордон, роблять чудеса. Роблять, просто значить, роблять вони потрапляють в правильну чудеса. Екологічну систему. Абсолютно вірно. Вони потрапляють в ту систему, яка дозволяє їм розкрити отой внутрішній потенціал, інноваційно-креативний потенціал, який насправді в нас закладений. Я вірю в український народ, я вірю в українців, я вірю в те, що українці здатні, так би мовити, на великий стратегічний прорив, на те, щоб зайняти гідне місце під сонцем в цьому світі. Нам просто необхідно знайти способи привести ту владу, яка відкриє от весь той потенціал, який закладений даний в українцям. І тут є місце от для цього. Є всім зацікавленим сторонам. І бізнесу, і середньому класу, і просто звичайному пересічному українцю, який повірить в те, що ми на це спроможні. Просто треба побачити цих правильних людей і дати можливість їм реалізувати, так мовити, стратегію в інтересах всіх українців. Тут я з вами абсолютно згоден. Тобто тоді правильний патріотизм, чи правильно я розумію, це насамперед конкурентна спроможність? Конкурентна спроможність, безумовно. В сучасному глобальному світі. Тобто патріотизм полягає в тому, щоб формувати конкурентну спроможність українців в сучасному глобальному світі. Оце я поділяю короткий такий таке формулювання. Що таке адекватний патріотизм в сучасному розумінні? Бо, в принципі, звичайно, можна носити щодня іншу вишиванку, але, на жаль, це приємно, це дуже гарно, але за цим має стояти те, що робить країну. От коли я Белюка бачу, як він виграє Олімпійські ігри, да, це дійсно людина, яка виявилась найкращим на світовому рівні. І попри те, що зовнішньо він не нагадує архетипічного українця, я тішуся і радію такій Україні. І хочеться, щоб і в галузі там креативних технологій, в галузі нашого кіно, в галузі мистецтва, ми дійсно от були просто не тому, що наше, а тому, що воно має бути найкраще чи одне з найкращих в світі. Ну я би поєднав би і тому, що наше, і тому, що щоб ми не повністю, щоб ми не протиставляли це. Тут має бути певна синергія. Я з вами абсолютно згоден, бо ти найкраще, от чому я говорю українською, да, чому трьома мовами там англійською, російською володію, тому що мені найкраще висловлюватись саме в цей спосіб. Тобто воно моє, так. І тому цим я можу робити, ну, якщо робити шедевр, то я буду робити цією мовою. І своє я хочу зробити найкраще. Да. Тобто я боюсь, що ми трошки, чому я весь час наголошую от на цій універсальному планці, тому що іноді, очевидно, в силу історичних причин, нам настільки тішить серце своє, що ми забуваємо, що цього замало. Це необхідно, але цього замало. Як говорять в логіці, необхідно, але недостатньо передумова. Це в математиці абсолютно необхідно, але недостатньо. Хочу вас спитати, от як не просто очевидця, а учасника подій, бо я трошки пізніше долучився до активного політичного життя. Мені здається, що зараз ми трохи пожинаємо плоди такого собі big deal, да, великого неписаного договору між нацдемами і такою більш прагматичною, ви правильно сказали, комуністична, комсомольська, кедебійська, кримінальною і червоний директор. Да. Мені колись тут був Тарас Стецьків, який наш, хоча він ще чудово виглядає, він пам'ятає все парламент. Він говорить, був, коли Конституцію ухвалювали, простий цей, наша мова, наші державні символи, а економічну частину більше забирали люди, які не надто переймалися, якою мовою говорять. Чи не здається от те, що тему, як почали, що оця перегін в бік гуманітарної складової, що нам треба відродити нашу культуру, віддав економіку, ми можемо говорити, це базис, не базис, але, власне, дуже важливу складову державності в руки, ну, компрадорського такого елемента, для якого
Україна точно не була цінністю номер один. Безумовно. І зараз ми пожинаємо ці плоди, що виявляється навіть на хорошу культуру, якщо йдеться про кіно, а не про подвижництво в стилі Стуса, хоча його вірші абсолютно геніальні, потрібні гроші. Це так. Ну, я на виправдання, я не, ще раз покреслю, я не знімаю відповідальність із себе, як частини того національно-демократичного руху. Я ж не прокурор, я швидше лікар, який хоче знайти причини так. Але абсолютно. Ліки. Тому я скажу так, що з одного боку це було, це певним чином було виправдано, тому що пригнічення національного в Радянському Союзі. Чому саме гуманітарної складової? Гуманітарної, було дуже сильне. Тому природньо, що якби як маятник хитнувся в цей бік і такий наголос робився на гуманітарній складовій. Але водночас дійсно не було усвідомлення причин, от тих причин, занепаду СРСР і комуністичної системи в частині економічній, в частині технологічній і так далі. І багато хто, не розуміючи оцих складних таких цивілізаційних речей, думав, що само собою далі буде. Що економіку треба формально просто зробити там приватизованою, ринковою, і вона піде. Там, щоб необхідно виключно перейти до ринку демократії, і воно саме по собі, саме по собі. Це те, що на англійську мову говорять granted, да, або як for granted, задарма. Тобто задарма, що воно буде задарма. І дійсно тому, про що я і казав, коли говорив, що ми дозволили фактично створити режим мародерський. Ми дозволили фактично тотальне пограбування отієї економічної, матеріально-технічної бази комуністичної номенклатурі, директорам, криміналітету, кігібістам і так далі. Віддали цю сферу. І в цьому була ізначально закладена, так мовити, основна причина тих, того тієї фактично, я би назвав це економічної, демографічної, технологічної катастрофи, яку ми отримали в результаті цих 30 років. Але дивіться, ми тоді виходимо, мені здається, до дуже цікавого висновку. Трохи збалансувавши гуманітарну складову, бо те, що я пам'ятаю з початку 90-х, коли ми ходили по Петрівці і там годинами шукали книжки нашому первістку українською. І зараз, коли ти заходиш, да, звичайно, ще багато російськомовної, але зараз українською – це небо і земля. Тобто кіно, передачі, видання, книжки, переклади. Нам наразі потрібна, як би так краще висловитись, повернутися до, власне кажучи, оцих речей. Тобто визнати те, що було в Союзі, якщо не доброго, то конкурентно спроможно. Відродити оцей пафос глобальної конкуренції. Бо пам'ятаєте, радянська людина конкурувала тільки з Америки, все, тобто вище. І оцей смак відкриття. От ви ж фізики, ну, школа Ландау була абсолютно глобально конкурентно спроможна. Я от згадую в медицині, з якої звела доля, Амосов, Шалімов, ну це світового рівня імена. Тобто, можливо, нам потрібно вже на часі, коли відболіли і трохи загоїлись ті рани, які були по гуманітарній сфері, коли Стуса вбили, коли Лукаш був наш геніальний перекладач, тобто фактично жебуркував, коли ну, будь-яка гуманітарна діяльність була подвижництвом, да, не завдяки, а всупереч. Може, зараз на часі визнати оту складову, яку варто відрадити, а не ставити хрест. Бо ми, здається, виплюснули немовля з водою. Безумовно. Он в Києві, в Харкові, в чудові це інститути. Це те, чого я починав, що нам треба усвідомлювати, звідки ми, власне кажучи, стартували. А ми стартували із розвиненого індустріального суспільства. На сьогодні ми багато що з нього, на жаль, вже втратили. І зараз значною мірою стоїть питання, як ті залишки того, що ми ще не втратили, зберегти і бажано розвинути. Наприклад, авіакосмічну галузь. Що нам робити із КБ «Південне»? Я глибоко переконаний не в тому, що єдиний порятунок нашої космічної галузі полягає в тому, щоб віддати її комусь із американських мільярдерів типу Безоса,
чи Маска, який має ентузіазм до космічного освоєння, угу. який готовий був би вкласти відповідні кошти, щоб використати той технологічний... І повернути дух інновацій, так. Да, повернути дух інновацій і далі стартує. Чи, наприклад, що нам робити з Антоновим? Так само я переконаний, що ми вже не зможемо будувати, наприклад, пасажирські літаки Антонова. Вони вже не зможуть ні з Аеробасом конкурувати, ні з Боїнгом в пасажирській ніші. Але при цьому ми маємо можливі, ми ще маємо спроможність будувати найкращі в світі вантажні літаки. Транспортну авіацію. Це, транспортну авіацію, таку як Руслан, як Мрія і так далі. Так само ми могли би в кооперації з тим же Боїнгом фактично стати транспортним підрозділом. Глобальної корпорації. Глобальної корпорації забезпечує цю нішу середніх і великих транспортних літаків. А якщо б Боїнг зайшов на КБ Південне чи на Антонова, ми б набагато спокійніше спали щодо російських загроз. На КБ Південне якраз Боїнг не варто, тому що в космічній галузі Боїнг програє Маску. Ну, тут тут уже, звичайно, треба уходити в тих, хто state of art, як кажуть. Абсолютно невірно. Космічну галузь – це треба мати справу з цими мільярдерами, ентузіастами космосу. В авіаційній галузі, безумовно, в першу чергу з корпорацією Boeing і так далі. Тобто нам потрібно рятувати ті залишки того індустріального і технологічного потенціалу, який ми ще маємо. Високотехнологічного, роблячи їх конкурентоздатними на світовій арені, знаходячи для цього відповідних адекватних партнерів. Те саме з мотор Січчю, наприклад, і так далі. І тут треба, знову ж таки, розуміти ще один момент, на якому я б хотів наголосити. Що глобалізаційна, неоліберальна глобалізація добігла свого кінця. Це 100%. Вона мала пік свій в останні 30 років, з початку 90-х років, десь до середини 2015-го. Але пік 90-ті, так. Коли 25 того, років – це був пік неоліберальної глобалізації. Вона закінчилася. Надалі світ повертається до більш фрагментизованого стану і певної такої конкуренції економічної, технологічної, геополітичної і так далі. І фактично можна говорити про певну кількість цих світових фрагментів. Передусім це американський або англосаксонський фрагмент. Швидше, да. Це, я б його назвав, авторитарний китайський фрагмент. Це архаїчний російський фрагмент. І при всій повазі до Європи, я би сказав, другорядний, вторинний єсівський фрагмент. Маю погодитись, так. І нам треба дуже добре розуміти, що перспектива для України – це досягти, нехай навіть молодшого партнерства. Ну, треба бути тверезим. Треба бути тверезими. Але партнерського включення в американський або англосаксонський світовий… Судячи з інтересу корони до України, англосаксонський зараз звучить правильно. Так. Англосаксонський. Хто входить до нього, цікаво? Які країни? Це не тільки англосакси, це США, це Канада, Великобританія, Австралія, Нова Зеландія, Японія, Південна Корея і Ізраїль. Ось 8 країн, які складають ядро оцього англосаксонського світового фрагменту. І наша перспектива, насправді, якщо ми хочемо для себе реального прориву в цивілізований світ, вона однозначно ув'язана саме з цим, разом з Польщею, разом з Прибалтикою, разом з Чехією, Словаччиною і взагалі більшою частиною Східної Європи. Ми маємо орієнтуватися саме і намагатися вписатися саме в цей фрагмент майбутнього і світової конкуренції. І останнє запитання, оскільки нас трохи підтискає час. Йди до справжньої революції в Україні, тобто коли змінилася система, а не бенефіціари чи можновладці, зробили рухівці. Тобто це не була революція кривава, вона не була швидка, але зміни були найбільш радикальні. Тобто дійсно впала одна модель світу, з'явилася на не просто, але з'явилася інша. Зараз ми абстрагуємось від аналізу плюсів-мінусів. І рух – це була технічна інтелігенція. От ви типовий представник, чоловік, люди з хорошою освітою, здебільшого з технічною освітою.
Ну, звичайно, фронтменами були ті мученики режиму, і це логічно, це будь-де. Але от основна сила, яка продукувала ідеї, організацію, силу, енергію, це дійсно була насамперед технічна. Молоді науковці Академії наук, я би так сказав. Хто, який стан, який прошарок суспільний може наразі претендувати от на ту революційну силу, не в плані, щоб затопити кров'ю вулиці, а в плані, щоб нарешті дійсно зробити цей цивілізаційний стрибок? Я би так сказав, інноваційна частина середнього класу. В самому широкому сенсі. Великий бізнес на це не здатний. В Україні. Водночас велика маса наших співвітчизників настільки глибоко занурені в своє економічно-соціальне виживання, саме виживання, що їм теж не до цього. Тому найбільш зацікавленою і найбільш такою силою, яка може мати відповідний драйв, енергетику, розуміння і так далі. Я бачу саме оцю частину інноваційного середнього класу, як від IT-бізнесу, так і експертного середовища, науковців. Тобто це той соціальний прошарок, який повинен висунути з свого середовища от лідерів і відповідні кадри для тієї адекватної патріотичної влади, про яку ми з вами говорили, яка має забезпечити умови для розкриття потенціалу української нації. Щиро вам дякую за розмову, пане Вікторе. Вона вийшла така цікава, з хорошим аналізом там останніх років 50-ти і дійсно з дуже правильним завершенням. Я сподіваюся, що це якраз аудиторія, яка дивиться цей YouTube-канал, схожі YouTube-канали. Дякую, що нам за такий короткий час вдалося порушити такий цікавий пласт проблем, поставити його в правильну стратегічну перспективу, бо я ж повторюсь, мені здається, одна з хвороб, які нам загрожують, це короткозорість. Саме так. І сподіваюся, що не останній раз на конституційній кухні. А вам, глядачі, дякую за вашу увагу. Підписуйтесь, лайкайте і, головне, дискутуйте. Цікаві розмови на конституційній кухні починаємо ми, але тільки для того, щоб ви їх продовжували між собою. І до нових зустрічей в ефірі!